Це який акт? 163? Ну, подивіться попередньо. 162. Я, ну це... Тут кредиса вода. Тут відрівності. У мене реально кредит, можеш. Давай, подивіться. Яку? Там є тінь. Вспышку включиться. Да, це 162. Ні, вони закривають. І теж через рівні. Дивіться, дивіться. Один, листи Міністерства Гриценка. Вийшли з Міністерства кредисового. 6 року, 2 місяця. Прийшли 11.07.2020. Зареєстрували через півтора року. Тоді, коли вже брать? Ти мене за яким числом? Чого вони пишуть? Дивись, я ж почитаю. По вулиці Пономарьова 1. Але справа в тому, що рішення Київради про встановлення вулиці Пономарьова було в 2007 році. В 2006 році Пономарьова в Києві не існувало вулиці. Київради в 2007 році прийняли рішення про продовження вулиці такої та назвати Пономарьова. Тобто вони за яким числом її написали 6 і зареєстрували 7 через півтора року. І сума в Київради. За яким числом це рішення? А оцей лист важливий. Оце який акт? 161. Це 161, а це 63 акт, як виходить. А не понял. Перебіг перепаковували, или что? 163. Так ви ж знайомилися. Подожди. Начальник визвольної дивної зв'язку оформили... Вони, бач, подають 99.01, але ж Міністерство оборони, як вони могли подавати, якщо на Київраду тільки подали в 7 місяці? В 7 місяці 7 року. 7 року, а тут 09.01. 7 рік. 7 рік. Це говорить про те, що лист Гриценка фальсифікований. Кризис. А це гарний який? Ну це як 162, але непонятно. А тут? 163? Стоп. Стоп, Саш, подожди. 164. Вот два листа, которые были вложены после 165. А ну давай на всех свернем увагу, сфотографируйте. Подожди, 163, значит 164 должен быть. 165. Должен быть 166, 169 следующий. А чего нету этой, чего нету других? А дальше 171 пишу. Почему нету, почему нарушена нумерация? Порушена нумерація. Значить, видьоргували, другі вставляли. Звісно. Подивись, він раз, два. Фотографіруйте, бо вони ж карандашом позакрашують, бо наполювують нову нумерацію. То просто заднім числом відклали документи 6-го року. Ви не знайомі? Це ж не слухове засідання. Ви не знайомі? Що ж числа? Це 169, так? Аркуш. Ви знайомі? 169-й. Підожди, так, 20-го до листа, інтробуйте, Таврапольського групу.